зберігаємо показнички, потім ми їх можемо переглянути. Валерій – пенсіонер. Чоловік сам прийшов до сервісного центру «Кіровоградобленерго», аби передати показники спожитої електричної енергії. У мене комп'ютера немає, то я через термінал. І воно вигідно. Прийшов, як дані дав до 5 числа, з 1 по 5. І знаєш, що воно як вже пішло. Перший поверх сервісного центру «Кіровоградобленерго» розділений на сектори. Тут знаходяться обласна енергетична компанія та «Кіровоградобленерго». Дві компанії вирішують різні питання – від викликів контролера до укладань договорів із абонентами. Більш технічними всіми питаннями займається «Кіровоградобленерго». Це компанія, яка приймає ці показники, це геть дві інші організації, геть різні бази. Тому ми вносимо показнички, а вже постачальники рахують. Ви показники взяли з собою? Так. На 19 віконечко. І ще мене. Підходьте зараз. Наталя Миколенко прийшла до сервісного центру, аби вирішити питання щодо нарахованих боргів. Тут жінка дізналась, що неправильно передавала показники лічильника. На перше число треба дзвонити або в електронному вигляді передавати показники. На перше число. Я так не робила, але тепер буду робити. Одним із напрямків роботи фахівців сервісного центру є опрацювання скарг та запитів побутових споживачів. Цими питаннями займається інформаційно-консультаційний центр. Саме ці фахівці обробляють численні скарги на відсутність електроживлення в оселях. Пік звернень припав на блекаути, що виникли через російські масовані атаки на Україну. За період з 10 жовтня по 28 лютого – 1261 скарга. За два місяці – 560 скарг. Тобто, уявляєте, в нас були такі дні, коли ми отримували по 50, по 70 звернень. Ми навіть не встигали їх за один день опрацювати. Наш штат по постанові 5 чоловік. Наразі нас 4. В принципі, ми справляємося з цією задачею. Ну, крім оцього такого от зросту різкого, да, можна сказати, такі були екстремальні умови. Нині сервісний центр «Кіровоградобленерго» впроваджує політику прозорості відносин із абонентами. На кожному етапі роботи з клієнтом його супроводжує окремий фахівець. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.